Також нам запропоновано, урядом пропонується підвищити фіскальну самостійність місцевих бюджетів. У зв'язку з чим пропонується надати право місцевим бюджетам, місцевим громадам для вирішення виключно питань громади встановлювати додаткову ставку акцизу на підакцизний товар. Це алкогольний напій, тютюнові вироби та нафтопродукти. Ми виходимо з того, що і при цьому я хочу відзначити, що в податковому кодексі передбачена тільки максимальна ставка цього податку. Якщо громада вирішить, що цей податок їй потрібен для того, щоб покращити умови лікарень, покращити умови шкіл, покращити будь-яку іншу інфраструктуру, яка на даний момент необхідна для місцевої громади, вони можуть застосувати цей податок, ввести його на свої території і отримують додаткові ресурси, незалежно від позиції центрального уряду. Також ми пропонуємо зміни податку на нового майна. В першу чергу за счет розширення бази оподаткування і включення в об'єкт оподаткування комерційної нерухомості. Але наша пропозиція не встановлювати на рівні податкового кодексу ставку податку, а визначити тільки максимальну ставку, яка може бути застосована громадою. При цьому місцевим громадам надаються досить широкі повноваження по визначенню ставки в пределах максимальної цифри, яка визначена податковим кодексом, на різні об'єкти нерухомості, на житловий, на комерційну нерухомість, на пильну відом, типом і так далі. От. А також саме місцеві громади, наш погляд, повинні визначати, який обсяг пільг повинен бути передбачений для громадян, які проживають в цій громаді. Скільки цей, який складе цей обсяг пільг, і який рівень доходу майнових статків громадян повинен бути для того, щоб вони могли скористатися такими пільгами. Дискусій було досить багато відносно цієї пропозиції. Дехто казав, давайте всі статки визначені, виключно на центральному рівні, але ми не маємо в цьому випадку відповіді на те, яка це повинна бути ставка. Тому що в деяких регіонах, можливо, взагалі цей податок і не десь. Так. А в деяких регіонах рівень майна, рівень доходів громадян достатньо високий для того, щоб, можливо, застосувати ці ставки. Те ж саме стосується і податку на комерційну нерухомість. Ситуація в країні є різною. Це є основні напрямки, які запропоновані були. Також ми пропонуємо ввести на постійній основі оподатковування підвищені ставки плати за надра, які були запропоновані в цьому році. Це стосується залізної руди, газу та нафтопродуктів. Я прошу дуже уважно подивитися на ці слайди і зробити. Насправді, після того, що я буду введені підвищені ставки в цьому році, які будуть діяти відповідно до прийнятого закону до кінця цього року, рівень доходів нафтової галузі не зменшився. В першу чергу їхній рівень підвищився за счет суттєвої девальвації національної валюти, яка відбулася в цьому році. Якщо ви подивитесь, то в 2013 році при курсі 8 гривень та ставки податку 39%, сума доходу, яка залишалася у видобувних компаній при стоїмості нафти $100 за барель, складала 488 гривень. У зв'язку з девальвацією, а ми знаємо, що у нас ціна на нефть все ж таки є мірова, і в
так же, як у восьмому пірі, дуже підтверджена мировою цілею. Сума доходів за рахунок девальвації гривні збільшилась до 70-32, майже на 50%. Прийнятий Верховною Радою закон, якась ставка була підвищена до 45%, дещо рівень цієї доходності зменшився до 660 гривень. Але це в будь-якому випадку на 35% більше, ніж попередньому році. Підмінна пропозиція уряду була підвищити до 55% ставку. В цьому випадку рівень доходності нафтових компаній, нафтодобувних компаній збільшився відносно попереднього року на 10%. Але така позиція не була підтримана Верховною Радою. Тому ми пропонуємо зараз продовжити ці ставки на постійній основі. Наступний слайд відносно дискусії по оподаткуванню видобутку газу. В Україні є різний підход до визначення ціни реалізації газу. Майже 70% газу добуває в Україні, продається НАК «Нафтогаз» для наступної реалізації для потреб населення по ціні, середній ціні 360 гривень. При цьому з такого газу сплачується податок 20%. І залишок газодобувної компанії від реалізації газу для потреб населення з 1000 кубічних метрів складає 290 гривень. Але 30% газу, які видобуваються в першу чергу не державні компанії, а приватні компанії, реалізується по граничній ціні 4724. З 1 вересня ця ціна ще була піднята. І ставка ренти складала 28%. Але ця ставка застосовувалась не до ціни реалізації, як для потреб населення, а від середньої митної вартості. Таким чином, ефективна ставка оподаткування складала 17,5%, що даже менше, ніж якщо газ реалізовувався по низької ціни для потреб населення. І чистий доход, ціна реалізації мінус плата за видобуток надра, складав 3897 гривень. Після внесення змін, які відбулись в серпні місяці, була збільшена ставка до 55%. Чистий доход з видобутку 1000 кубічних метрів теперь зменшився у газодобувних компаніях. Збільшилось відрахування до державного бюджету. Але він в будь-якому випадку майже в 10 разів перевищує той доход, який залишається у державних компаніях після реалізації газу для потреб населення. У зв'язку з цим уряд пропонує продовжити на постійній основі застосування такої ставки в оподаткуванні газу, який реалізується не для потреб населення, а по комерційним цінам для потреб населення. Чим пов'язана така велика зміна, в тому числі, ми можемо подивитися на цьому слайді. Насправді, ціноутворення на газ для потреб промисловості – це не досить ринкова ціна, тому що вона в першу чергу пов'язана від політики, яку проводить «Газпром» відносно ціноутворення на той газ, який поставляється в Україну. У зв'язку з ростом цін, динаміка зміни, ціна закупівлі газу для потреб населення видобувних компаній державного сектору значно почалася від ціни реалізації для промислового споживання. Це основні питання, які запропоновані урядом. Змінах. Вони в
викликає багато дискусій в будь-якому випадку. Наприклад, видобувачі газу, нафти, залізної руди не досить гарно сприймають позицію підвищення податкового навантаження. Те ж саме стосується оподаткування доходів великих громадян і бажання уряду все ж таки залучити до оподаткування великі доходи, і особливо ті доходи великі, які взагалі, не сплачуються. Але ми вважаємо, що ми повинні зробити в цьому крок, тим більше, що саме ці кроки дозволяють нам суттєво зменшити нарахування на фонд обладнання. Ще раз повторюю, це майже 28 мільярдів, які мають безпосередній вплив на собівартість вітчизняної продукції і зменшити навантаження по рівному соціальному бізнесу. Ігор Олегович доповнить Дениса Олександровича і розповість також про деякі нюанси податкової реформи. Добрий день, шановні журналісти. Я, напевно, мало що можу доповнити до досить детальної доповіді Дениса Олександровича, тим більше, що ми з вами проговорювали це багато разів, як ви чули. Що хочу сказати від себе? На протязі останніх двох тижнів було дуже багато зустрічей з різними галузевими асоціаціями та основними асоціаціями, де ми проговорювали певні поправки до того законопроекту, який з'явився раптом був у парламенті. І було враховано певні коментарі, зауваження. Деякі люди посміхаються в залі, знаєте, що я говорю. Деякий характер зустрічі мали популістичний, деякий конструктивний. Буквально вчора ми мали досить детальну гарну зустріч з алкогольним сектором. І проговорювалися багато моментами перед тим тютюновий сектор і багато інших предметних зустрічей, я би так сказав, тільки за участю мене, і було більше зустрічей без мене з моїми спеціалістами. Я би зараз хотів коротко підсумувати насправді, що ми намагаємося зробити. Так, можу, трошечки хочу вас розбудити, тому що, звичайно, там, статистика по тих змінах, вона досить така скучна. Але насправді ми говоримо про серйозний перший крок щодо зміни податкової системи. І так, ми не можемо зразу збудувати за один день як зірковий готель, тому ми зараз там робимо певний фундамент і будуємо перший поверх. Дуже багато критики є. Але я хочу наголосити декілька речей. Що є метою того, що ми робимо сьогодні? Мета дуже проста. Це створити розумний баланс між обов'язком держави щодо фінансування суспільних потреб та комфортом платників податків. Неможливо в один день сьогодні змінити все, скоротити податки до мінімуму і зберегти той суспільний лад, який в нас є. Податкова реформа не повинна підривати державні фінанси, перед якими стоять нові виклики. А викликів в нас достатньо цього року, повірте. Такі виклики, як укріплення обороноздатності, втримання фінансової системи, яка дуже крихка на сьогоднішній день, відновлення зруйнованих територій. У нас не було таких статей бюджету минулого і позаминулого року, взагалі ніколи не було цього. Тому революційне зниження податків, суперрадикальне, про які говорять багато журналістів, ваших колег, в тому числі в різних виданнях, є насправді неможливим. Той з вас, хто би трохи розбирається в фінансах, якраз розуміє цю ситуацію. Створення більш комфортного, справедливого та стабільного податкового середовища цілком можливо завдяки комплексу заходів. Комплекс заходів – це не тільки податкова реформа. Це реформа інших міністерств та відомств, кадрова реформа у всій країні. Всі ми говоримо зараз про люстрацію, дивимося, чекаємо. Для якісних змін оновитись мають як законодавство, так і державний апарат. Тому я прошу вас, ми сьогодні говоримо про податкові реформи, але ви повинні розуміти, що змінюючи тільки податки, тобто доходну частину, ми не можемо сьогодні змінити всю країну. Тому ми зараз намагаємося зробити, знову ж таки, ще раз повторюсь, перший крок,
які, я сподіваюся, що колеги з інших міністерств і відомств побачать, відчують і зроблять свій крок. Нове ставлення до сплати податків мають продемонструвати також платники податків, які, я можу сказати, відверто за 6 місяців роботи можуть констатувати факт, що багато платників податків просто нівелюють взагалі існування податкової інспекції і кажуть, що ми все можемо вирішити в судах чи в інших органах влади, в тому числі правоохоронних. І цю ситуацію треба міняти. Я розумію, що є дуже багато нарікань того, що ми не платимо податки, бо ми не знаємо, куди вони трапляться. Але цей процес треба робити в унісон, разом. Це не можуть цей процес робити тільки податківці. Це все залежить від кожного з нас в тому числі. Тепер коротко по основних напрямках, знову ж таки, підсумовуючи те, що сказав Денис. Значить, перший – це наголос на оподаткуванні споживання, що має забезпечити зменшення навантаження на виробників та можливість оподатковувати на етапі споживання навіть тіньові доходи, які були приховані від оподаткування при їх одержанні. Це є наголос. Що, про що ми тут говоримо? Це декриміналізація ПДВ, ви знаєте, що закон прийнятий, і ми готуємося до втілення фактично повністю всього програмного забезпечення сьогодні день. Це податок на нерухоме майно, так ми передали зараз ініціативу місцевій влади. Це акциз з роздрібних продаж, це також зроблено для того, щоб наповнити місцеві бюджети, дати їм більше сили. Другий напрямок – це спрощення податку на прибуток, Денис про нього сказав. Я вважаю, що це теж революційна норма. Крім того, ми значно покращили умови для діяльності малого бізнесу. Скоротили кількість груп єдиного податку. А що не було сказано, це те, що ми хочемо звільнити малий бізнес від перевірок на 2 роки. Так? Це дуже важливий момент. Про нього детальніше пізніше або у відповіді. Також варто сказати про збереження річного звітного періоду для податок на прибуток. Третій основний напрямок – це детінізація економіки. Економічні стимули для детінізації, які спрямуватимуть прозорість доходів, зменшить фінансову мотивацію для ухилення від податкування. І в даному випадку ми говоримо про ЄСВ. Говоримо про ЄСВ, про фактично радикальну зміну. Я не бачив жодної людини, яка би сказала, що ми щось робимо неправильно. Так, можливо, ми хотіли бачити ставку 10% чи 5%. Ми, можливо, не хотіли бачити взагалі пенсійного фонду. І в залі зараз сидять в більшості молоді люди. Давайте не забувати про тих пенсіонерів, так, і про ту країну, яку ми з вами унаслідували. А це фактично соціальна країна, і нам потихеньку треба думати про реформу. Знову ж таки, ми говоримо про перший крок. Наступний крок повинно зробити Міністерство соцполітики, по реформуванню пенсійного фонду, соціального забезпечення і так далі. Про непрямі, ще один важливий крок – це адміністративні заходи, що мають на меті зменшення передумов для проведення необлікованих операцій. З Нацбанком ми говоримо про скорочення готівкового обігу і різноманітні ідеї. Це не є певна якась податкова реформа, але щоб ви знали, що є така розмова, вона досить активна. Ми також говоримо про обов'язкове застосування сучасних РРО та касових апаратів. Так, тому що багато звучало нарікань в тому, що якщо ми звільнимо малий середній бізнес від перевірок так, на 2 роки, то як ми будемо перевіряти? Ми будемо перевіряти за рахунок касових апаратів. Ми будемо рекомендувати уряду все-таки повернутися до впровадження касових апаратів, крім першого. Тому що це наше майбутнє. Про непрямі методи контролю ПДФО, Денис Миколаївич теж сказав. Знову ж таки, цю ідею підтримують всі. Я вважаю, що це крок на зустріч Європі. Ніхто не говорить сьогодні, що ми заліземо в кошельок чи в кредитну карточку кожному платнику податків, але давайте знову ж таки зробимо перший крок. І цей перший крок, звичайно, націлений на тих чиновників, про які всіх зараз дуже активно говорять. Давайте їх поводити на чисту воду. Ось вам перший крок, офіційний, гарний, щоб подивитися і допомогти, напевно, цьому антикорупційному бюро, яке буде створено і буде працювати. Четвертий напрямок – це перегляд підходу до надання податкових пільг. Ми дуже хочемо скоротити невиправдані галузеві пільги та пільги, які використовуються для мінімізації оподаткування, як ви знаєте.
От, і запровадити дієві пільги для, для стимулювання виробних перспектив. Про це буде сказано також в законі. Про напрямок збільшення повноважень місцевих громад у сфері оподаткування також вже сказано. От, це перш за все податок на нерухоме майно, який дасть можливість наповнити місцеві бюджети, розпоряджатися цими коштами, так як вони вважають за потрібне. Ще одна річ, про яку не було нічого сказано, і я дуже хочу ще раз наголосити на цьому, це стабільність. Дуже багато говорить прем'єр-міністр і президент про інвестиційний клімат в нашій державі. Він неможливий без стабільності. В даному випадку, що таке стабільність для нас? Це оформивши оновлену податкову систему, не змінювати її принаймні 3 роки. Я розумію, що це можливо там досить оптимістичний крок вперед, і напевно ми побачимо масу супротиву в парламенті і так далі, тому що парламентарі дуже часто змінюють наше законодавство в парламенті, вважають це за частиною своєї роботи. Але це те, що ми б хотіли бачити, і щоб ви знали, це наша є думка. От, і наше глибоке переконання, що так повинно бути. Напрямок 7 – це кадри. Потрібне поглиблення як самої системи контролю, так і людей в системі. Прозорість, справедливість і в кадровій політиці, і в системі контролю, і в професійності. Значить, від людей залежить все. От, і задачі, і поставлені задачі, і результати виконання, процес, звичайно. От, ми всі очікувані рішення щодо реєстрації, як ви знаєте, так, оскільки наш орган, напевно, як ніякий інший, попаде дуже сильно під реєстрацію, я готовий сказати, що 94% керівного складу, скоріше всього, що буде звільнено, якщо цей закон буде підписаний. Це черговий виклик для всієї системи, що додаткової митної. От, я думаю, що картина подібно виглядає в інших міністерствах і відомствах. Ось. Я думаю, що ми, звичайно, будемо виживати і думати, що ми будемо робити. І це, напевно, буде поштовх для оновлення всієї системи. Ось, але кадри – це дуже важливе питання. Професійність кадрів – це, напевно, питання на буквально. От, це, в двох словах, підсумовуючи те, що сказав Денис Олександрович. Мінфін, звичайно, є тим органом, який веде лідерство по реформах, а ми допомагаємо, намагаємося роз'яснювати і намагаємося спілкуватися з тим малим, середнім, великим бізнесом, який вказує нам на ті чи інші недоліки. Знову ж таки, хочу сказати, реформа, можливо, не ідеальна, але це є перший крок. Він зважений з тою ситуацією, яка в нас є в країні сьогодні, з тою ситуацією, яка, можливо, буде наступного року. Тому нам всім потрібно вижити, перш за все, і стимулювати розвиток нашої країни. Перш за все, економічний розвиток і по можливості привабливість інвестицій в наш регіон за рахунок певних фундаментальних змін. Ми не єдині в системі, я би дуже хотів бачити інші реформи, от, які пропонують інші міністерства, оскільки тільки міжвідомчі реформи і рухи, скажімо так, вони приведуть до певної системної зміни взагалі в цілому країні. Тому ми підтримуємо зі своєї сторони ці зміни. Ось, звичайно, що буде дуже багато баталій і дискусій, в тому числі в парламенті, в комітетах, і, напевно, буде багато критики до нас. От, але наразі це те, що ми сьогодні можемо запропонувати. Я вважаю, що це перший крок. Другий крок, можливо, буде більш радикальнішим в новому році і в новій економіці, і, можливо, в нових умовах. Тому прошу віднестися з розумінням, і ми готові відповісти на запитання. Шановні журналісти, враховуючи обмеження часу, представляйтеся і ставити по одному запитанню по кожному. І мікрофон. І мікрофон, будь ласка. Наша правова медіа-реформа, Катерина, вашого дозволу питання. До пана Ігоря, скажіть, будь ласка, як на сьогоднішній, яка на сьогоднішній день позиція Державної фіскальної служби України відносно прийняття адміністративними судами
ухвал з питань забезпечення адміністративних понад платників податків. Я не знаю, для нашої позиції, яке питання не зрозуміло. Я вам скажу так, що у нас зараз ведеться дуже активна робота з судами, от, не в плані того, як вони себе поводять, які ухвали вони видають, так? А саме в контексті називання ризикових суб'єктів господарювання і певних судових відносин. От ми зараз поставили питання ребром, так, і фактично відслідковуємо ті системні рішення, які працюють проти нас. Так? І працюємо на рівні президента та прем'єр-міністра щодо усунення цих певних суддів з системи судової. Якщо ми не можемо таким чином реформувати систему, значить ми будемо проводити цю політику і давати поштовх. Я говорю про це відкрито, багато камер. От, я мав змогу особисто з президентом, з прем'єр-міністром, з тему, з генеральним прокурором. От, тому що у нас судова система трохи живе своїм окремим життям, як ви знаєте. Так? От, якщо випало на нашу долю об'явити певну війну, і, значить, будемо з нею воювати таким чином. От, ви знаєте, що в судах вирішуються певні питання, які не вирішуються в податковій. А останнім часом це, як правило, так. Так, і деякі платники податків, пробачте, з ноги відкривають двері в податкову і кажуть, що ви тут ніхто, і ви тут вже не вирішуєте, а все вирішується в суді. Тому цю систему будемо міняти потрошечки. От. І я зроблю максимум, що потрібно від мене, щоб залучити цю підтримку і генпрокурора, і президента, і прем'єр-міністра для того, щоб цю систему міняти. Володимир Веселовський, 5 канал. Питання до пана Дениса. Я так зрозумів, що ви анонсували на наступний рік залишення ренти для видобутку газу і нафти більше 50%. Чи не боїтесь ви, що видобуток газу просто скоротять і проекти позакривають? Ну, власне, немає такого побою відносно того, що скоротять видобуток газу або нафти. Якщо ви уважно дивились ті слайди, які були презентовані, то на сьогоднішній день, навіть в умовах підвищених ставок на видобуток нафти, рентабельність нафта, видобутку нафти збільшилась відносно попереднього року на 25%. Що стосується видобутку газу, ще раз повторюсь. В першу чергу ціна газу для промисловості – це не ринкове ціноутворення, а пов'язане з тою політикою Російської Федерації, яка робить в ціновому вопросі відносно ціни.